75, giving reasons 1. 75. 75. Щось обґрунтовувати 1. Щось обґрунтовувати 1. Why aren't you coming? Чому ви не приходите? Чому ви не приходите? The weather is so bad. Погода дуже погана. Погода дуже погана. I'm not coming because the weather is so bad. Я не прийду, тому що погода погана. Я не прийду, тому що погода погана. Why isn't he coming? Чому він не приходить? Чому він не приходить? He isn't invited. Він не запрошений. Він не запрошений. He isn't coming because he isn't invited. Він не прийде, тому що він не запрошений. Він не прийде, тому що він не запрошений. Why aren't you coming? Чому ти не приходиш? Чому ти не приходиш? I have no time. Я не маю часу. Я не маю часу. I'm not coming because I have no time. Я не прийду, тому що я не маю часу. Я не прийду, тому що я не маю часу. Why don't you stay? Чому ти не залишаєшся? Чому ти не залишаєшся? Не залишаєшся. Oh, hard one. I still have to work. Я повинен ще працювати. Я повинен ще працювати. Or if you are a female, you have to say, я повинна ще працювати. I'm not staying because I still have to work. Я не залишаюся, тому що я повинен ще працювати. Я не залишаюся, тому що я повинен, or повинна, ще працювати. Why are you going already? Чому ви вже йдете? Чому ви вже йдете? I'm tired. Я втомлений. Я втомлений. Or female. Я втомлена. I'm going because I'm tired. Я йду, тому що я втомлений. Я йду, тому що я втомлений. Or female. Я йду, тому що я втомлена. I don't know where the accent is in this word, so... Yeah, don't listen to me. Why are you going already? Чому ви вже їдете? Чому ви вже їдете? It's already late. Вже пізно. Вже пізно. I'm going because it's already late. Я їду, тому що вже пізно. Я їду, тому що вже пізно.